Один ворожий обстріл зафіксували українські військові минулої доби на Донбасі. Вії бойовики вдарили по позиціях армійців неподалік Троїцького із великокаліберних кулеметів. Також ворог атакував із гранатометів та стрілецької зброї. Втрат серед наших бійців немає. Це прострілюють так. Ну, то вони сусіди прострілюють. Нас по утрам, по вечорам теж стріляють. Вчора ночі гранатометами попадало. Скільки, 3 рази, да? Три гранатомета запустили.